Витягуємо людей, і вони становляться нормальними, гарними людьми. Я відчуваю себе корисною. Я відчуваю, що мені це подобається, і саме з цієї причини я досі тут. Чернігівський центр здорової молоді уже понад 10 років допомагає позбутися залежності від психоактивних речовин. Тут пройшли реабілітацію понад 1500 людей. На мій погляд, їхня робота є колосальна. Перша моя реабілітація, до сих пор, вже майже рік я трезвий. Никаких проблем у меня не возникает. Здесь всегда поддерживают, здесь всегда объясняют. Здесь много полезной той информации, которой мне не хватало. Зараз фахівці б'ють на сполох у зв'язку з розповсюдженням наркотика метамфетаміну у різних формах. На жаргоні їх називають солі. Це одна з найбільших загроз для молоді в Україні і на Чернігівщині. На мій погляд, першим, що почало виходити на одне з перших місць, це так звані дизайнерські наркотики, ще їх називають солі, які на сьогоднішній день викликають дуже швидко залежність у людей, які починають їх вживати. От у молодежі, це у них на слуху. Это действительно, они еще не успевают пожить немножко, а уже себе вредят, точка невозврата проходит очень быстро. Возврат оттуда зачастую не бывает. Олександр після 17 років вживання наркотиків все-таки подолав свою залежність. Каже, бачив за ті роки всяке, але солі, мабуть, найстрашніше. Я їх пробував, но это было, у меня был приоритет чуть другой наркотик. Но я плотно имел общение с ребятами, которые употребляют соли. Я видел, до чего они себя доводят и какие они под влиянием этого наркотика. Они делают такие вещи, что на голову не налазят. Они выходят с пятого этажа, мой знакомый, это реальная история, вышел просто в окно. Просто вот так вот вроде сидели, общались, ничего не предвещало беды. Банальная беседа, просто в моменте он разворачивается и выходит в окно. И насмерть. Многие увечат себя, а многие остаются дураками на всю жизнь. 80-75% переживають психотичні стани, які є подібними до шизофреноподібної симптоматики. Це розлади сприйняття, то, що ми привикли називати галюцинаціями. Це маячні ідеї, які ведуть в свою чергу до неконтрольованої поведінки. Раніше була одна проблема – це мак, зараз це друга проблема – це метамфетаміни, солі. Це дуже велика біда. І з нею виходять уже, не просто люди вмирають, а вони становляться, психіатрично залежними людьми. Сама я, дякувати Богу, він вживала такі речовини, але це насправді дуже сумний наркотик, тому що достатньо одного разу, щоб більше ніколи не повернутися в реальність. Щоб запобігти біді, головне бути уважними до рідних і негайно за потреби звертатися до лікарів. Поведінка людей із метамфетаміновою залежністю вирізняється навіть на фоні інших наркозалежних. Як правило, ця людина не спить по ночам, вона нічого не їсть, потім вона може відсипатись по 2-3 дні. Це є активна фаза цієї хвороби. При всій серйозності цієї проблеми її можна перемогти, кажуть працівники Чернігівського центру здорової молоді. Своєчасне звернення і гарні фахівці. Я к ним обрел какое-то доверие. Они действительно направили меня на правильный путь. Настав той момент, коли я сама це зрозуміла і сама попросила про допомогу. І тут я знаходжусь тривалий проміжок часу, і я допомагаю і собі таким чином, і іншим. Ліки роблять половину роботи, а навчити людину жити без психоактивної речовини повинні фахівці в психосоціальній роботі. Це навіть прописано у програмі – 6 місяців закритого стаціонару. Приходять психологи, лікари-наркологи, арт-терапевти, тренери-консультанти по хімічній і нехімічній залежності, проводять з ними групові заняття.
собственно, учать новому способу життя. Важливо переключити людину з потяга на наркотичну речовину до потяга на позитив. Тобі ж це там кохання, віра, спорт тощо. У нас є спортзал, у нас є всі, так скажемо, речі для того, щоб далі чоловік відсюди виходив нормальний. Витягуємо людей, і вони становляться на путь і справлення, так скажемо, і становляться нормальними, гарними людьми. І я більш того скажу, що вони ще й добиваються якихось успіхів і становляться бізнесменами. Є у мене багато прикладів в цьому. Бажання допомагати. Я відчуваю себе корисною. Я відчуваю, що мені це подобається, і саме з цієї причини я досі тут. Кайфувати нетверезо – це також можливо. І головне – це вірити і до цього йти.